Так, ну розпочнемо з того, що мене звати Слива Анастасія, я студентка НУБІП України, агробіологічного факультету другого курсу п'ятої групи. І така в мене презентація більш основана на самому бджільництві і як зробити наші бджоли і взагалі галузі бджільництва більш продуктивною. Так, а мені здається, треба, щоб ви. А ні. Отак. Так, вам видно мою презентацію? Видно. Так, повторюсь, що поговоримо сьогодні про покращення продуктивності праці у бджільництві. Насамперед, було б доцільно розглянути таке питання, як рентабельність галузі бджільництва. Адже всі ми зараз присутні на цій конференції, загалом знаємо про галузь бджільництва, про її рентабельність, але от таке узагальнююче питання буде доцільним. Колеги пасічники, переходимо за посиланням і підписуємося на мій канал. Я вам гарантую, такого бджільництва ви ще не бачили. Бджільництво є давнім ремеслом народу, і лише на початку 19 століття воно стало галуззю сільського господарства. На сучасному етапі бджільництво як галузь займається не лише розведенням бджолиних сімей і отриманням продуктів власного походження, а й використанням бджіл на запиленні ентомофільних і сільськогосподарських культур. Україна – це країна інтенсивного землеробства, у якій майже половина посівів сільськогосподарських культур потребує перехресного запилення. Від бджіл ми отримуємо мед, віск, квітковий пилок, маточне молочко, прополіс, бджолину отруту, гомогенат трудневих личинок. Крім того, останнім часом в медицині використовується бджолиний підмор. Використовуючи медоносні ресурси від однієї бджолиної сім'ї, можна отримати до 100-100 кілограмів меду. Основний продукт бджільництва, як ми знаємо, це мед. Він відрізняється від цукру приємним смаком і лікарськими властивостями. Поширюється стосування у медицині бджолиної отрути, маточного молочка та прополісу. До 2/3 отриманого від бджіл воску використовується на виготовлення вощини, а решту воску використовують у парфумерії, медицині та інших галузях. Багата кормова база України ще не повністю використовується. Медозбори нестабільні, продуктивність праці пасічників залишається низькою, а на більшості пасік відсутня механізація трудомістких виробничих процесів. Із метою збільшення товарності і рентабельності пасік необхідно володіти теоретичними знаннями і практичними навичками із догляду за бджолиними сім'ями, а також збереження їх під час зимівлі. Провідна роль у збільшенні рентабельності галузі належить спеціалістам господарств. Медоносна бджола здавна була і залишається дотепер предметом зацікавленості людей у пізнанні доладного способу життя та діяльності у формі сім'ї, що досягла високого рівня інтеграції живої природи. Потреба готуватися до пасічникування і постійно вивчати цю діяльність бджолиної сім'ї виникла і посилюється у процесі історичного розвитку галузі, а також досконалення засобів і методів праці. Фактори, які впливають на продуктивність і життєдіяльність бджолиних сімей. Медова та воска продуктивність бджолиних сімей, ефективність її запилення і здатність до стійкості за несприятливих умов навколишнього середовища залежать від складного комплексу зовнішніх і внутрішніх факторів. Протягом історичного розвитку медоносних бджіл між особинами бджолиної сім'ї виникли складні взаємозв'язки як єдиної біологічної одиниці та умовами зовнішнього середовища. Пасічник повинен знати характер і основні закономірності зв'язків, що впливають на продуктивність і життєздатність бджолиної сім'ї, щоб одержати від них максимальну кількість продукції за мінімальні витрати праці. На життєдіяльність і продуктивність бджолиної сім'ї впливають внутрішні і зовнішні фактори. Які ж до них відносяться фактори? До зовнішніх факторів можемо віднести кліматичні і погодні умови, рослинний і тваринний світ, кормову базу, корисні і шкідливі для сім'ї живі організми. Більшість із цих умов майже не залежить від людини або потребує багато витрат. Однак вони мають величезне значення для життєдіяльності і продуктивності бджолиних сімей, що необхідно враховувати за розміщення і спеціалізації бджільництва, косівлі бджіл на медозбір і запилення сільськогосподарських культур. У зв'язку із особливостями зовнішніх умов застосовують різні методи утримання і розведення бджолиних сімей, підбирають породи бджіл, найбільш пристосовані до місцевих умов і системи ведення бджільництва. Внутрішні фактори – це якість стільників, зібрані на законсервовані кормові запаси, температура гнізда, що регулюється бджолиними сім'ями, волога та газовий режим гнізда, корисні і шкідливі живі організми, які живуть у сім'ї. Управління факторами другої групи для збільшення продуктивності сім'ї можливе за допомогою багатого білкового і вуглеводного живлення бджіл та створення великих запасів відбудованих стільників.
регулювання об'єму гнізда і температурного режиму бджолиної сім'ї, утеплення гнізд у холодну погоду, захист вуликів від сонця влітку, а також своєчасне розширення гнізда, використання вуликів великого об'єму. Джерела росту продуктивності праці у бджільництві. Ріст продуктивності праці у бджільництві залежить від багатьох умов. Головні із них – це поліпшення якісного стану бджолосімей і використання їх на медозборі. Збільшення кількості бджолосімей, закріплюваних за пасічниками, для обслуговування спрощеної техніки догляду, а також забезпечення пасік необхідним інвертерем чи вуликами. Ну а тепер про головне, про перелік цих умов, які впливають на їх продуктивність. По-перше, це утримання на пасіках сильних бджолосімей. Це є важливою умовою підвищення продуктивності праці у колгоспному і радгоспному бджільництві. Тільки сильні бджолосімні при наявності багатої кормової бази спроможні зібрати велику кількість меду і воску, а також забезпечити максимальне запилення комахозапилювальних сільськогосподарських культур. Другою умовою є підвищення продуктивності праці пасік величезну роль відіграє міжпородне схрещування бджіл. У бджільництві, як і в рослинництві і тваринництві, ефективне проявлення продуктивності помісцями першого покоління при міжпородному схрещуванні зв'язано із певним підбором комбінацій висхідних порід бджіл. Чим вища продуктивність пасіки, тим вища продуктивність праці. Якщо при високій продуктивності бджолосімей навантаження на одного працівника зайнято в бджільництві невелике, то продуктивність праці буде низька, бо праця використовується не повністю. Продуктивність праці у бджільництві залежить від кількості бджолосімей, закріплених за пасічником, і продуктивності кожної бджолосім'ї. Про участь пасічників у бджільництві. Питання про норми навантаження числа сімей на пасічника не може розв'язуватися із загальних позицій і потребує диференційованого підходу. Не можна збільшувати норми навантаження сімей на пасічника без врахування його кваліфікації, медозбірних умов і застосування методів. Існують колгоспні пасіки у бджолосімей, для обслуговування яких виділяються пасічники, звільнених від інших робіт. На цих пасіках, крім пасічників, працюють ще сторожі, а для виконання окремих робіт призначаються робітники. Дуже важливою умовою підвищення продуктивності праці пасічників є також створення сталої і багатої кормової бази. Запилювання сільськогосподарських культур бджолами при величезних масивах їх посівів потребують великих пасік із сотням бджолосімей. Природна кормова база тепер вже не може забезпечити наявних крупних пасік. Великі масиви комахозапилювальних культур є важливим елементом кормової бази бджільництва. Однак вони не можуть повністю і своєчасно забезпечити потреб великих пасік у взятку. Причиною цього є недостатня нектаропродуктивність і наявність розривів між періодами їх цвітіння. Тому створення міцної кормової бази для бджіл є необхідною умовою, бо сподіватися на випадкову кормову базу неможливо. Створення кормової бази для бджіл не можна розглядати як обов'язок тільки пасічників і бджільницьких організацій. Воно тісно зв'язано з умовами господарства і може бути успішно вирішено тільки спільними зусиллями пасічників, агрономів і правлінь колгоспів. Крім того, треба ширше практикувати кочування пасік до джерел взятку. Про спрощені техніки догляду за бджолами. Спрощені техніки догляду за бджолами є важливим фактором підвищення продуктивності праці. Це повинно здійснюватися шляхом відмови від застосування на пасіках прийомів любительського бджільництва, які хоч і дають деякі підвищення продуктивності бджіл, але не виправдовують затрачування на них праці. Часті пильні огляди гнізд бджолосімей, перестановка рамок однієї сім'ї до іншої і так далі. На багатьох колгоспних пасіках тепер широко використовують утримання бджіл у вуликах-лежаках і двокорпусних вуликах. Досвід показує, що бджолосім'ї, які утримуються в таких вуликах, збирають меду і воску більше порівняно із бджолами, які утримуються в інших системах вуликів. Догляд за бджолами у вуликах-лежаках дуже спрощується. Створюється кращі умови для нарощування бджіл за допомогою маток-помічниць. Крім того, зменшуються затрати праці на одиницю продукції. Утримання бджіл у вуликах більшого обсягу сприяє нарощуванню бджіл до головного взятку. До цього часу бджоли повинні повністю займати два корпуси або всі рамки вулики лежака. І так, останнє буде про нарощування сили сімей та отруєння його хімічним препаратом. Велике значення в підвищенні продуктивності бджолосімей має своєчасне нарощування сили сімей. На деяких пасіках через недостатню кваліфікації чи з інших причин пасічники нарощують сильність сім'ї під час головного взятку, що не дозволяє повністю використовувати медозбір для одержання товарної продукції.
Істотний вплив на підвищення продуктивності бджільництва мають також ліквідація втрат бджолосімей, а іноді і цілих пасік від отруєння хімічними препаратами, застосованими для боротьби із сільськогосподарськими шкідниками, бур'янами і хворобами рослин. Швидкість втрати токсичності різними хімічними препаратами залежить від багатьох причин – стану погоди, властивості отрути, способу застосування отрути і так далі. Тому рослини, оброблені хімічними препаратами, в різний час залишаються небезпечними для бджіл. Препарати, які містять в собі мишяк і фтор, знезаражуються через 4-5 діб. При обробці рослин меркаптофосом його токсичність для бджіл виявляється лише у день застосування. Те ж саме спостерігається при обробці рослин анабазином, нікотином, піретрумом, гербіцидами, бородською рідиною, мінеральними маслами. Тому при обробці рослин цими препаратами гнізда бджіл слід закрити під час застосування препаратів і відкрити через 4-6 годин після закінчення обробки, коли висохнуть розчини і опаде надмір хімічних речовин із рослин. Щоб запобігти отруєнню бджіл, пасіку необхідно вивести із району застосування препаратів або ізолювати бджіл у вулках з допомогою кочової вентиляційної сітки на певний період, залежно від застосованого препарату. Дякую за увагу. Молодець, Анастасія. Цікава така доповідь. Да, в мене, ну, я впевнений, що у багатьох є ще якісь запитання. Я пропоную вам вже ставити плюсики в чат, кому сподобалося. І в мене є до тебе запитання. Дивись, ти сказала.